Вони можуть працювати на двох фронтах, доносити світу правду та стояти на захисті своєї землі. Камери для новинних репортажів їм замінили екрани до бойових дронів, а зброя тепер не тільки слово. Боронити нашу країну з перших днів Великої війни пішли журналісти, оператори, режисери монтажу та навіть візажистки. Більшість – без бойового досвіду, але з палким бажанням здобути справедливість. У день професійного свята розповідаємо про героїв-телевізійників. Вони дружать вже більше 10 років. І як колись їх об'єднала камера, якою по черзі знімали сюжети у новини, зараз єднають спільні бойові задачі. В операторській сфері Олександр половину свого життя почав знімати з 19 років і не розлучався з камерою до 1 липня. Тоді прийняв рішення йти на фронт. Наш батальйон знаходиться в Донецькій області, це наша зона відповідальності. Там ми займаємося розвідкою та дорозвідкою, аеророзвідкою. У військовий час, коли я прийшов всередині літа, мої навички телевізійника стали мені в нагоді. А Василь вирішив фільмувати робочі будні. Тож з початку Великої війни веде тік-ток батальйону. Робота зараз майже та сама, що й була на телеканалах, кажуть захисники. Єдина відмінність, коли керуєш коптером зараз, тебе можуть вбити. Тік-ток я почав вести, тому що мені хотілося поділитися з людьми радістю, позитивом та гарним настроєм. І все якось полетіло, закрутилось. На мене вже підписалось майже 50 тисяч підписників, і я не збираюсь зупинятися, буду йти далі. Ми зібралися з нашим невеличким страйкбольним ком'юніті і вирішили, що ми будемо щось робити. Хтось пішов захищати Україну в територіальну оборону, хтось в ЗСУ, а хтось почав займатися волонтерством. Десь на Донеччині за 2 кілометри до позицій російських окупантів вистежують ворога друзі-оператори. Кажуть, вони як мушкетери і стоятимуть до останнього. Але кожен з нас може полегшити їхню службу. У потребі захисників різноманітні військові аксесуари. Кілька гривень подяки чекає ось ця банка. Що зарізали? А це Віктор Він, етнічний росіянин. У 14 років разом з сім'єю переїхав з Воронезької області до Луганська. Потім навчався на журналістиці у Києві і за розподілом – Дніпро. Перший репортаж, згадує, провів у 84-му році. Але справа життя, каже, якою завжди була журналістика, стає хобі, коли перед країною постає велика загроза. Війна мене навчила, по-перше, іще більше любити землю, на якій ми живемо – Україну. Ви знаєте, я вже прийшов в нинішній ситуації в Донбас, хоча я й жив там 4 роки, я ж не був в цій місцевості, там ми живемо в Україні, не знаємо своєї держави, не знаємо, що які у нас красиві міста, села. На війні Віктор з 2014-го, 26 лютого, знову став на захист країни. Як тоді – на Донеччині, так і зараз. Спочатку були під Бахмутом, потім у Слов'янську, Краматорську, пройшли Куп'янськ, Сєвєродонецьк. Під Лиманом журналіст отримав важке поранення. Побратими несли його у безпечне місце 6 кілометрів. Кілька операцій у Донецькій області і зараз реабілітація у Дніпрі. Віктор каже, мабуть, має ангелочка і не одного. Зараз вже працює у спортзалі, закачує ногу і планує зіграти у футбол. Сьогодні піднесений настрій, тому що ми перемагаємо, ми зараз наступаємо. Ви знаєте, після звільнення Херсону зараз підемо зачищати лівий берег Херсонської області. Ну і, звичайно, Донбас, а потім вже Луганськ, Донецьк, ну і, звичайно, Крим. За даними Національної спілки журналістів України, російські військові з початку Великої війни вбили щонайменше 43 співробітники засобів масової інформації. Допомагаємо нашим захисникам, аби й надалі їхньою зброєю залишалось лише слово. Ольга Величко, Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».